Мандрівник Роман Задорожний розкладає намет. Каже, так можна зробити в квартирі, якщо не буде світла чи опалення. У наметі спати буде тепліше. Важко зразу сказати, що вам буде тепліше там на 10 градусів, на 20 градусів, але однозначно зігріти собою чи своєю родиною один невеликий намет просто з власним диханням вночі набагато легше, ніж там кімнату в квартирі. Для додаткового утеплення всередину намету можна помістити спальник, каже чоловік. Якщо в наметі ночує сім'я, спальники можна з'єднати між собою. Так теж буде легше зігрітися. Різні бренди, які виготовляються і в Америці, і в Європі, і в Азії, вони переважно мають типові замки, там номер 8, якщо я не помиляюся, вони типові для всіх. Тобто навіть якщо в спальниках може довжина замка різнитися, але вони дозволяють себе з'єднати між собою. Тобто їх можна 2 з'єднати, 3, ну так вони будуть десь там перевернуті чи трішки неправильно лежати. Але в той же час є можливість зробити такий великий спільний спальник. В наметі вже є килимок і спальник. В принципі, спальне місце готове. Температуру таку зручну і комфортну. Якщо вам затепло, просто можна спати в розстібнутому спальнику. Якщо ж справді прохолодно і температура опускається, потрібно закрити повністю. І в цьому спальнику типу кокона можна заховатися фактично повністю. Роман показує, як зігріти їжу на пальнику. Їхня перевага над сухим спиртом, вони більш ефективні. Вони швидше можуть приготувати вам необхідну кількість окропу чи їжі. І для цього достатньо використати балон різьбовий з газом. Це дуже простий в користуванні і... Там, навіть якщо у вас не було попередньо з ними досвіду, дуже легко і просто інтуїтивно зрозуміти, як ним користуватися. Ось таким чином він буде у вас виглядати. І, наприклад, такий пальник – це до 4-5 літрів баняка можна ставити. Тобто можна банально навіть домашній там баняк поставити і використати для приготування їжі чи окропу. Роман готує сухий борщ в пакетику. Каже, потрібно просто залити окріп та перемішати. Пакетом дуже просто легко користуватися. Нагадаю, що прямо в ньому ми і будемо запарювати цей борщ. Так, в більшості з них є поглинач повітря, кисню. Він його готує забрати. І маючи окріп, максимально обережно, щоб не попектись, заляти необхідну кількість. Складно помилитися. Через 10 хвилин борщ готовий. Його достатньо ще раз так контрольно перемішати і смачно поїсти. Слід пам'ятати, що він зберігає тепло, він може бути гарячим, тому можна опектися. Реально є шанс опектися. Борщ з м'ясом. По смаку ще можна сметану додати. Роман рекомендує мати в домі свисток. Каже, якщо під час обстрілу будинок обвалиться, так людина зможе повідомити рятувальникам, де вона. Щодо подання сигналів. Найпростіше – це наявність свистка. Ви втомитесь кричати, у вас може не бути голосу, але якщо ви дихаєте і можете там десь рухатися, можна подати сигнал свистком. Його краще чути, ніж крик, ніж будь-які звуки інші. На свисток краще зреагують. Зоряна Биндас, Діана Качуровська, Андрій Бодак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.